Порошенко, яка вважає, що не можна було нічого робити, але сьогодні вони святкують, їдять шашлики там, будуть співати пісні, ну, будуть святкувати. Все як завжди. Одні слова для уліс, другі для кухонь. Я думаю, що нова команда патріотів, яка прийшла на зміну ворогам України, агентам Москви, таким як Порошенка, людям, які були гарантами стабільності ОРДЛО, я думаю, все будемо змінювати. Патріоти знову приходять до влади. І я гадаю, вже більше оці перевертиші, ці негідники не будуть нам сувати українські політики. Я так скажу. Це правда. От я ще хочу трошки додати, що все залежить від нас. Тільки я вже не перший рік так відбувається, що я з тими ріками за вибори. У мене є така позиція підготуватися до виборів у парламент, підготувати людей, щоб вони отримали до цього часу знання належним чином, робили спостереження за виборами, щоб ми уникнули оцих фальсифікацій, які відбуваються у нас постійно. Я тоді хотів би сказати, що доповнити, що вибори — це не тільки день вибори, день вкидання бюлетеня, але вибори — це великий виборчий процес. І ось там потрібно більше працювати. Не тоді, коли вже людина там щось скидає, за кого за чи проти, а до того розказувати правду людям, правду на фактах розказувати. Не на армовірах, який вже посипався, як ми бачимо, а правду як така, як вона є. Щоб проти нас не вели гібридну війну, не заганяли порядочних людей в армавір, там, де не потрібно їм було бути. А щоб вони знали правду, вони дивилися і аналізували те, що відбувається, по-справжньому відбувається. Коли закон про мову, 2 роки пиліться в парламенті, а потім чомусь в останній день його голосують. Хоча 2 роки, не вистачало часу? Не знаю. Генпрокурора призначити час вистачив. Про українську мову закону 2 роки не вистачало. 28.